Вітаю вас на телеканалі Миколаїв, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Далі коротко про головне. Миколаївська обласна рада 7-го скликання затвердила склад 8 постійних депутатських комісій. 19 мільйонів гривень передбачено в проєкті обласного бюджету на 2016 рік для придбання шкільних автобусів. Учні школи-інтернату номер 4 подарували подарунки дітям військовослужбовців. Сьогодні Миколаївська обласна рада 7-го скликання затвердила склад 8 постійних депутатських комісій. Також народні обранці розглянули питання про президію обласної ради та прийняли звернення до президента Верховної ради та Кабінету міністрів України. А от обрання заступника голови обласної ради вирішили відкласти до наступної сесії. Ані кількісний, ані персональний склад постійних комісій не викликав претензій та зауважень у депутатів. Проєкт рішення був затверджений одностайно і без обговорення. А для того, щоб поміркувати над можливістю обрання заступника голови обласної ради, депутати двічі просили зробити перерву у пленарному засіданні. Після цього вирішили, що процедура обрання нового заступника не підготовлена, тому питання буде розглянути під час наступної сесії. Також на сесії, яка запланована на 25 грудня, депутати мають затвердити бюджет області на 2016 рік. А сьогодні Миколаївська обласна рада прийняла звернення до президента Верховної ради та Кабінету міністрів України щодо збереження системи оподаткування в агропромисловому комплексі. Збереження діючої системи оподаткування аграрного сектору до 1 січня 2018 року передбачено коаліційною угодою та програмою дій уряду. Пільги для агропромислової галузі також прописані в угоді про асоціацію України з ЄС. Але проти цього на сьогоднішній день в Верховній Раді розглядаються зміни до податкового законодавства, які вніс Кабінет міністрів, щоб повністю, як вважають аграрії Миколаївщини, зруйнувати аграрний сектор. Також в ході засідання із заявою виступила депутат обласної ради Тетяна Демченко. Вона повідомила, що протягом кількох діб у селі Восіяцьке Єланацького району повністю відсутнє енергопостачання. Людей залишили без електроенергії, без хліба, пекарня відключена. Близько 50 чоловік найближчим часом, які працюють у тваринництві, залишаться без роботи, тому що утримувати 300 голів великої рогатої худоби без води, світла, мих доїння – це знущання і над людьми, і над тваринами. Тетяна Демченко впевнена, що ця ситуація є свідченням тиску з боку діючої влади через принципову позицію у багатьох питаннях екс-голови обласної ради. Вона попросила керівництво області втрутитись і допомогти розв'язати проблему, через яку потерпають її односельці. Олена Пономарьова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Результати місцевих виборів, бюджетний процес, податкова реформа – ці та багато інших тем сьогодні обговорював журналістами на прес-конференції народний депутат України Олександр Лівік. Нагадаємо, він є представником Миколаївської області у Верховній Раді від блоку Петра Порошенка. Бюджетний процес у 2015 році був доволі складним. Гостроти ситуації додавала податкова реформа, яку Міністерство фінансів розпочало, керуючись вимогами Міжнародного валютного фонду. Зміни до системи оподаткування не викликали особливого захоплення у народних депутатів. І не дивно, тому що запропоновані зміни більше схожі на посилення податкового навантаження на більшу частину громадян. Нардепів намагалися залишити без права вибору. Мовляв, або більшість ухвалює податкові зміни, або Україна не отримає допомоги Міжнародного валютного фонду. Також сучасним проєктом передбачалася ліквідація єдиного податку і спеціального режиму адміністрування ПДВ для аграріїв. В своє время, год назад, когда это предлагалось, я со своими коллегами, причем с самых разных фракций, мы тогда вышли и заблокировали трибуну. И мы тогда не допустили принятия отмены спецрежима НДС. И мы тогда настояли, чтобы вот эта система администрирования НДС по-новому, да, штрафные санкции был наложен мораторий тоже до 1 января, потому что ну, многие, наш бизнес к этому был не готов тогда и сейчас, правда, не готов сильно. Ну, хотя бы это отстояли. Но я знаю одно, что ни один депутат аграрии, таких там у нас порядка 150, за это голосовать не будет и не допустят принятия спецрежима. Я скажу, что если эта норма будет в бюджете сохранена, я за этот бюджет голосовать не буду.
Зрештою, компромісний варіант було знайдено. Оскільки податковий кодекс так і не знайшов єдиної депутатської підтримки, Рада вирішила прийняти його у наступному, 2016-му. Основний фінансовий документ країни формуватимуть на основі нині діючого кодексу. Ймовірно, що урядову редакцію буде доопрацьовано у першому кварталі. Парламент розуміє, що бюджет потрібний, але голосувати за нього поки що не готові. При цьому у кулуарах, під куполом та серед журналістів ходять плітки про перевибори. Тим часом президент Петро Порошенко заявив, що він проти дострокових виборів. Як варіант, пропонуються зміни деяких міністрів в уряді. Є і інші шляхи тримати коаліцію об'єднаною. Я думаю, что это вариант уже как бы шаг вперед к компромиссу, поэтому я думаю, что решение будет найдено. Если нам удастся принять сбалансированный бюджет и справедливый налоговый кодекс, то оснований для распуска парламента через распад коалиции не будет. Это вот первый риск распада коалиции и возможный вариант переворотов. И второй, это может быть весной или ближе к весне, будет касаться он тех змін до Конституции, какие инициировал президент Украины. Олександр Лівік висловив свою позицію стосовно децентралізації, виборів до органів місцевого самоврядування та відповів на інші запитання журналістів. Про це у наших наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 19 мільйонів гривень передбачено в проєкті обласного бюджету на 2016 рік для придбання шкільних автобусів. Про це повідомив голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков під час робочого візиту до Баштанського району. У Баштанській загальноосвітній школі номер 1 навчається 815 учнів. Заклад є учасником всеукраїнського експерименту з проблеми формування інтелектуальної культури особистості. Нещодавно школа брала участь у грантовому проєкті «Ти лідер, твори, вивчай, перемагай, почни з себе» і виборола грант у розмірі 5 тисяч доларів, який пішов на упорядкування прибережної смуги однієї із місцевих водойм. Школа має потужну спортивну базу і є призером всеукраїнського конкурсу з фізичного виховання в навчальних закладах України у номінації «Загальноосвітні навчальні заклади». Проводяться навчальні заняття секції футболу. До речі, ми одні з перших, які брали участь у тому, щоб виділити окремі години з варіативної складової для вивчення окремого уроку фізичної культури з елементами футболу. Заклад є одним із провідних в Україні у напрямку спортивно-оздоровчої роботи, зокрема завдяки копіткій праці учителя фізичної культури Лідії Тур, ім'я якої добре відоме в області. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков подарував дітям спортивний інвентар і побажав успіхів у навчанні і спортивних досягненнях. Під час зустрічі наголосив і на вирішенні актуального питання перевезення дітей. На сессии областного совета будет рассмотрен вопрос о выделении 19 миллионов для приобретения школьных автобусов. И эта проблема действительно сегодня открыта в Баштанском районе. Нам необходимо еще будет дополнительно приобретение автобусов для того, чтобы как раз доставлять наших детей из сел в школы. Разом із керівництвом району голова облдержадміністрації оглянув навчальні приміщення і шкільну їдальню. Учням початкових класів гості привезли солодощі. Вадим Меріков привітав дітей із Днем Святого Миколая і запросив на екскурсію до Верховної Ради України. Ви побачили, де працюють наші народні депутати, де приймаються закони, де сьогодні твориться політика нашей страны. Это очень интересная будет поездка, а директор школы определит, кто будет ехать и когда. Я поздравляю вас с наступающим праздником, Днем Святого Николая. Желаю вам самое главное здоровья. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Святий Миколай завітав до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Там вихованцям Радсадівського соціально-реабілітаційного центру для дітей-сиріт та таким, що позбавлені батьківської опіки, подарували справжню казку.
Близько 2 років тому працівники музею познайомилися із вихованцями Радсадівського центру соціальної реабілітації дітей. Тоді керівники навчального закладу привезли на екскурсію своїх учнів. Відтоді і триває їхня дружба. Мы иногда, у нас появляется такая возможность поехать непосредственно в Радсад, но, естественно, расстояние требует определенных затрат, но, тем не менее, вот мы стараемся находить возможность, чтобы поехать, провести детям в Радсаде программу, пообщаться с ними. Мы проводили мастер-классы в этом центре, и вот сегодня у нас такая большая радость, дети приезжают к нам с программой. Захід організували у залі, де представлена виставка робіт миколаївської творчої родини марки «Тан». Живописи, графічні роботи та рукотворні ляльки, стверджують працівники музею, тісно переплітаються із підготовленою казкою. Самі ж музейники перевтілювалися у міфічних героїв. Звісно, мені дуже подобається тут, тому що тут багато картин різних, цікавих для нас, як старших дітям, дуже цікаво. Мені подобається тут. Много картин. Завершилась казка для дітей солодкими подарунками. Незадоволених не було. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Отримали подарунки до Дня Святого Миколая і маленькі пацієнти онкогематологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. Посланцями від улюбленого дитячого святого виступили представники фонду «Юнітус» та організації «Чисте місто». Мы решили подарить деткам подарки, благо у нас несколько замечательных поводов, и Рождество 7 января, и Новый год скоро, и мы встретились, сказали, что нужно сделать что-то хорошее для деток, и волю судьбы выбрали это отделение в этой больнице. А от самі подарунки виявилися незвичайними. Вони не тільки були індивідуальні для кожної дитини, враховували стать і вік. Сюрпризи миколаївським дітям готували діти з кількох американських штатів. І кожен маленький каліфорнієць чи техасець поклав у подарункову коробку те, що найбільше подобається йому – іграшку, цікаву книжку, навіть зубну пасту. Такий прояв турботи дуже зворушливий. До свята батьки з дітьми вже почали готуватись, і лікарняні стіни тут не перешкода. Письмо писали Святому Миколаю, да? Заказували подарочки. Із нетерпінням чекали і свято. Весела піратка розповідала малечі про море та його мешканців. Малюки хором відгадували загадки, грали в ігри і ділились своїми бажаннями. Вони у пацієнтів цього відділення прості, але для них найголовніше. Я написав, що хочу здоров'я. Хочу теж бути здоровим. Скажи. Я здоровий буду. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічну казку для родин миколаївських захисників підготували учні школи-інтернату номер 4. До свята Миколая найменшим гостям подарували набори солодощів та іграшки. Влаштувати свято для дітей-захисників – ініціатива всього педколективу. Директор школи-інтернату номер 4 Анжела Гуріна розповідає, підтримують українських вояків та їхні родини з початку конфлікту на Донбасі. Інакше бути не може, адже у всіх спільна мета – мир та спокій у державі. Мені здається, в такій ситуації ніхто в нашій країні не може бути осторонь. А перш за все, ну, школи, саме тому, що патріотичне виховання повинно бути, ну, не завжди повинно було бути на першому місці. Свято Миколая не стало винятком. Для малечі захисників зібрали пакуночки. Туди поклали теплі речі, взуття, канцелярські приладдя, іграшки та солодощі. Мне кажется, это нормальное человеческое качество, если ты жив, если ты действительно патриот, если ты не знаю, имеешь сердце в душе, невозможно стоять в стороне, когда такие события развиваются. Для маленьких гостей учні школи влаштували розважальну програму. На сцені виступали Янгулята, Злий Чорт і, звичайно ж, Святий Миколай. Разом вони розгадували загадки, читали віршики та співали пісень. Жоден з дітлахів сьогодні не залишився поза увагою Святого Миколая. Особливо малеча раділа подарункам. Ми сьогодні влаштовуємо свято в честь Святого Миколая, і я виступаю в ролі Янгола. І я дуже хочу всім діткам побажати щастя, здоров'я, і найголовніше, щоб у нас був мир на землі. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Ленінському районі відкрили новорічну ялинку. Розташована вона на площі біля зоопарку. І запалили на ній вогники на день раніше, ніж на міській. Біля зоопарку, незважаючи на холодну погоду, зібралось чимало миколаївців з дітьми. На новорічні свята чекають усі, незалежно від віку. Цього року ялинка в Ленінському районі на 1.5 метра вища, ніж у 2015-му. І вже вдруге епіцентром свят в цій частині Миколаєва стає саме зоопарк. Спасибо голові нашого Ленінського району за те, що він вже другий год нам організовує таку ялинку на площі перед зоопарком. Петро Олексійович, большое вам спасибо. Я надіюсь, це буде традиція. А от після новорічних свят ялинку розберуть, але соснові гілки не опиняться на смітнику, а підуть на корм тваринам. До речі, цього дня всі, хто прийшов на відкриття, мав право безкоштовно відвідати Миколаївський зоопарк. Чим, до речі, багато і скористалось. А також слухали концерт, брали участь в іграх і приймали вітання. Я хотел бы поздравить всех этих детей, их родителей с наступающими новогодними праздниками, с Днем Святого Николая, пожелать им любви, теплоты сердец и хороших семейных отношений, ведь на самом деле это самое главное. Свято вдалось, задоволеными залишились и дорослі, и малеча. С Днем Святого Николая! Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В адміністративний будівель виконавчого комітету Вознесенської міської ради спалахнула пожежа. Полум'я охопило електророзподільний щит на першому поверсі. Попередня причина пожежі – закорочення електромережі. Вогнем знищено електророзподільний щит, пошкоджено дерев'яні двері, меблі, господарчий інвентар. Проводка загорілася, війшло зарання кабелю покривного матеріалу, задимлення першого поверху, потім дим підіймався на інші поверхи будівлі. Вогнеборці евакуювали 55 осіб через сходи. Шестеро працівників Вознесенської міськради рятували від вогню за допомогою висувної пожежної драбини. На четвертому поверсі залишилися відрізані від шляхів евакуації сильним задимленням 4 особи. Мною було додатково викликано третє відділення 12-ї ДПРЧ на автодрабині, за допомогою якої з четвертого поверху було евакуйовано 4 осіб. У результаті пожежі 7 людей госпіталізовано до Вознесенської центральної районної лікарні з попереднім діагнозом – отруєння чадним газом. На даний час їхній стан оцінюється як задовільний. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві місцевий житель поцупив 150 метрів телефонного кабелю. Інцидент стався по проспекту Героїв Сталінграду. Подробиці дивіться у сюжеті. 31-річний чоловік заробляв на життя крадіжками, адже на даний час офіційної роботи не мав. До цього вже потрапляв до поля зору правоохоронців, а кілька місяців тому чоловік звільнився з місць позбавлення волі. Примерно в 4:30 утра отримали сигнал тривоги від дежурного ПЦС о том, що по адресу ПГС-4 сработали кабеля, телефонна лінія «Укртелеком». Направившись и осмотрев эти кабеля вместе с сотрудником Укртелекома, которого подняли тоже с пульта, который ответственен за кабеля в этом районе, мы осмотрели, вскрыли люки и обнаружили в двух из них обрубки кабеля. Поруч з місцем крадіжки охоронці звернули увагу, що біля річки горить багаття. Там же і знаходився злодій. Побачивши поліцейський автомобіль, чоловік намагався втекти. Охрана мене піймала при попытке кражи. Ну, я вже украв кабель, піймали мене, коли його перепалив. За вкрадений кабель чоловік планував заробити 500 гривень. Тепер 31-річний житель Миколаєва може сісти за грати на строк до 3 років. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Як жила Україна в 2015 році? 170 найкращих світлин міжнародного фотоконкурсу представлені на 17-й виставці Всеукраїнської газети «День», яка відкрилась в Миколаївському краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми».
Миколаїв став першим після Києва містом, яке побачить фотопогляд найкращих майстрів та аматорів на рік, що минає. Близько 200 учасників надіслали понад 3 тисячі фотографій. Із них 350 найкращих світлин увійшли до підсумкової фотовиставки у столиці. Критерій один – це у фотографії має бути більше, ніж сама фотографія. Тобто зміст, який несе фотографія, він повинен бути не поверховий, а глибинний. Оце є наші переможці. Тому кожна світлина, вона є філософським відображенням, узагальненням багатьох подій, які відбуваються в Україні. Протягом цього і наступного року виставка на колесах традиційно мандруватиме містами нашої держави. До Миколаєва день приїжджає вже вдруге. Був справжній аншлаг. На її відкриття завітало багато глядачів. Така виставка фотографії – це як документальне кіно, яке показує бачення фотохудожників, звичайних людей, які приймають участь в таких конкурсах, бачення світу, бачення тих подій, в яких сьогодні знаходиться країна. Цього року акцент фотовиставки «День-2015» не стільки на емоційну складову, скільки на осмислення подій, які переживає Україна. Ця експозиція – безперервний перетин поглядів. Виставка газети «День» є справжнім літописом сучасної України, але з іншого боку вона є і фотосвідченням, і доказами, які обов'язково треба буде використовувати. Це так само документальні свідчення, які треба кожному побачити і усвідомити, що найдорожча цінність, яка у нас є, мир. На виставці представлені роботи і миколаївських авторів. Це був перший досвід. Мені показали, що одна з моїх фотографій удачна. Це було в Одесі. Я гуляв по Приморському, побачив там собаку, яка здорово каталась на скейті, причому сама. І вийшло у неї навіть краще, ніж у екстремалів ребят, які катались там рядом. Це була перша можливість показатися компетентному журі, щоб якимось образом отримати оцінку від людей, знаючих. І я думаю, що, в общем-то, для себе я її отримав. Однією з наймолодших учасниць виставки стала 11-річна Анастасія Фастовець, яка захоплюється фотографією. Її роботу відзначено спеціальним призом. Я займаюся фотографією вже з минулого року. У мене багато наград і дипломів. Цю фотографію я зробила, коли гуляла з мамою в ЄТБ. На даний момент ця фотографія символізує те, що розговор на моменті символізують розговор людей. Світлини, представлені на фотовиставках дня, часто називають пророчими, тож, можливо, і цього разу ви побачите не лише те, як Україна прожила цей рік, а й те, яким буде рік наступний. Очень интересная выставка, я приглашаю всех посетить ее. Здесь есть очень интересные такие и необычные кадры. Хотела бы пригласить всех николаевцев в музей Старфлотские казармы для посещения этой выставки. Фотовиставка триватиме в Миколаєві до 24 січня. Вхід вільний. Традиційно всі відвідувачі зможуть обрати найкращу, на їхній погляд, світлину, і редакція по завершенні визначить володаря глядацьких симпатій Миколаєва. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві вперше була написана книга про історичне формування рятувальної служби 19-го століття. Презентація нарисів історії протипожежної служби міста Миколаєва відбулася в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автор книги – миколаївський історик Владислав Пархоменко. В його науковому доробку багато публікацій, присвячених миколаївським брадмейстерам. Історик, продовжуючи свою роботу, в книзі досліджує розвиток рятувальної охорони міста з 1848 по 1928 роки. Я так изначально хотел довести историю пожарной охраны Николаева до 1941 года, до начала войны. Но учитывая, что вот наш Николаевский архив, да, есть вот пробелы по материалу по 30-м годам, так, поэтому я решил ограничиться 28-м годом. Вот, и поэтому, вот, конечно, тут есть сложность. Багато потрібної інформації автор взяв з бібліотеки ДСНС. Книгу вже прочитав начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Максим Грицаєнко. За його словами, вона буде цікава всім віковим категоріям. Я думаю, буде цікаво. Це в цій книзі, в цей період часу розказується не тільки в цілому пожежній службі, але й становлення міста Миколаєва. Міст Миколаїв, як я вже говорив, був спецміст. И пожарная охрана непосредственно была связана. Много очень исторических фактов, таких интересных и на сегодняшний день.
Перший наклад книги «Нариси історії протипожежної служби міста Миколаєва» налічує 150 екземплярів. Половину віддадуть бібліотека міста, а те, що залишиться, можна буде придбати в книжкових крамницях. Руслан Прицепа, Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що залишались поруч. І нехай Святий Миколайчик сьогодні завітає у дім до кожного з нас. Вірте у казку, вірте у диво, і воно обов'язково здійсниться. На все добре!